Краса, як в касті намальована. Це про дивовижний куточок Волині Шацьке Поозер'я, серед м'якого оксамиту лісів нібито намисто розкидані 24 озера. І у кожного своя барва. Аквамаринова, ніжно-зелена, прозоро-блакитна, срібно-сіра, брунатно-червона і навіть чорна. Кожне унікальне і своєрідне. Світязь найглибше. Пісочне найчастіше з вмістом гліцерину і срібла. Поламецька – найкраще для риболовлі. Тут понад 20 видів риб, зокрема і дивовижа Шацьких озер Вугор. На берегах Кримного квітнуть рідкісні дикі орхідеї. Соманець знаний як іхтіологічний заказник, а ще його облюбували лебеді. І тільки на Перемуді сотні метрів плавучих килимів з білого та жовтавого латаття. Більшість озер заховані від людського ока, і лише місцеві знають, як сюди дістатися. Але будьте певні, вам все неодмінно покажуть. Тут навчилися поєднувати незайману природу і масовий туризм. Насолоджуємося джунглями волинськими, шукаємо білі лілії. І лякаємо качок. На цілковитому відлюді лише ви та неймовірний світ незайманої природи. Маршрут «Поліські джунглі» – найпопулярніший серед туристів. Це більше 3 годин уплав байдаркою серед розкішних краєвидів та червонокнижної фауни озер Перемут, Луки та Світязь. Проходить по таких диких заболочених озерах, де максимум дикої природи, мінімум людей. Можна побачити не тільки отакі гарні квітучі, плавучі газони, скажімо так, але можна побачити багато різних диких птахів, лебеді, дикі гуси, різні види диких качок, сіра чапля, біла чапля. Якщо ви обрали мандри на байдарках, то зі стартового майданчика вас автомобілем доправлять до місця початку маршруту. Про решту подбають теж. Екіпіровка, байдарки туристичні, весла, рятувальні жилети. В кожній байдарці інструктор, який вам в разі чого допомагає і тому подібне. Проходите маршрут, потім відвозимо вас назад на місце дислокації. Ну, ще в процесі проходження туристичного маршруту є такий привал на дикому заболоченому острові з піджарюванням сала на вогні, чай на травах місцевих попити, тобто все в туристичному поході. Подорожуючи водними плесами, ви зможете зупинятися, де забажаєте. Дізнатися про історію того чи іншого озера, почути оповідки і легенди про місцеві дивовижі та зробити неперевершені фото. Якщо ж не вплав, то майже вскач по тутешніх непрохідних нетрях на всюдихідному автомобілі. Якщо хочеться ще більше екстремальних забав, вам можуть запропонувати екскурсію Шацькими озерами на ось такому радянському автомобілі, який вже радше нагадує сучасний позашляховик. Сюдохід власноруч зібрав місцевий майстер Андрій. Його стараннями радянський раритет обернувся на сучасний позашляховик. Автомобіль Г69-66 року, після повної реконструкції. Півтора роки складалася ця машина. Це, можна сказати, на даний час вже є іномаркою, двигун стоїть від автомобіля «Мерседес». Упродовж 4 годин, а саме стільки триває екскурсія, ви зможете побачити найпотаємніші місцини Шацького Поозер'я. Заїжджаємо на 5 озер. Перше озеро – озеро Люцимир, далі озеро для нас Кримне. Це, можна сказати, озеро є на кордоні з Білорусією. Третє озеро – Пісочне, саме чисте озеро, яке рахується в Шацькому національному парку. Далі озеро Перемут і останнє озеро – озеро Соменець. Ну і маршрут проходить на ній такими віддаленими озерами, куди зазвичай звичайні туристи та туристичні групи не потрапляють, тому що до них трошки проблематично дістатися. Треба їхати лісовими польовими дорогами туди, де, як то кажуть, гарні автобуси не доїжджають. Озеро Люцимир – наймістичніше з Шацьких озер. Воно оповите безлічу легенд. Одна з них стверджує, що у темних водах Люцимира водяться 3-метрові вугрі. Таємничості плесу додає і острів із золотою смугою піску. Тутешні подейкують про захований на острові скарб. У глибині соснових лісів причаїлося найпотаємніше озеро – Кримне. Воно незвичного червонуватого відтінку, а все через великий вміст кремнію, який і забарвлює воду. Довкола – первозданна тиша, яку порушує хіба птаство. Місцина вабить тих, хто прагне тягнутися до природи, а не тягти цивілізацію у подорож. Знаходиться за селом Мельники, воно таке віддалене від місць масового скупчення туристів, але дуже мальовниче в природньому плані, дуже гарне. Дуже часто замовляють таку екскурсію ті, що люблять фотографувати там, тобто такі творчі люди.
Під час ралі на всюди ході для мандрівників влаштовують привал. В затишній лісовій місцині можна спекти на багаті картоплі, чи зісмажити шкварку, чи наварити чаю з цілющих тутешніх трав. На Шацьких озерах вам запропонують ще й орнітологічний туризм. Тут міжнародна заповідна зона гніздування рідкісних перелітних птахів і виняткова нагода підгледіти за життям пернатих. Через нашу територію проходить два міграційні шляхи птахів. Біломоро-Балтійсько-Середземноморський і Поліський Широтний. Тобто, в зв'язку з цим, 95-го року наша територія віднесена до IBI території, тобто так званих рамсарських угідь. Під час весняно-осінніх міграцій на озерах можна побачити чи не увесь червонокнижний список птахів. І черні білоокі, і скопи, і орлани білохвости, і луні польові. Мала білолоба, гуска, гуменник, тобто низка птахів червоного списку, як європейського, так і національного. Колорит і традиції цієї місцевості можна пізнавати вже ближче до поселень. Озерний край славиться двома імпрезами. У розпал сезону лісових ягід – гастрономічним фестивалем пончиків. Повірте, таких пампухів вам більше ніде не скуштувати. Є згущенки, шоколад, маски, вишні. І пиріжки з картошкою, капустою, А у вересні з початком оксамитового сезону тут розгортається феєричне фольклорне дійство «Озерна містерія». Сива у розпачі плаче, сина все чекає, на Бога вже його душа мав. До слова, фестиваль цей транскордонний, тому автентика традицій та звичаїв, обрядові дійства і народна творчість розкривають душу одразу двох народів – українського та польського. Окрім, власне, фольклору, фестиваль цікавий театралізацією легенд, найрізноманітнішими майстерками, ремісничим ярмаркуванням та кулінарними витребеньками поліської кухні. А ще тут запалює вогняне шоу. Батьківщину одну. Україну мою. Ласкаво просимо на Шацькі озера відкрити для себе магію озер і насолодіться незвіданим.